Хоч на тротуарі, хоч на пішохідному переході. Неправильні автоманеври в обласному центрі у фаворі. Водії паркуються всюди, де знаходять вільні метри. У поліції кажуть, порушників надто багато у центральній частині Хмельницького. Склалася кричуща ситуація з неправильним паркуванням. Особливо це стосується центральної частини міста, де фактично перекриваються, як ми бачите, і зупинки громадського транспорту, виїзди з прилеглих територій і тому подібне. Протягом 2 місяців ми старалися, намагалися попереджати, проводити роз'яснювальну роботу. Розробили спеціальні повідомлення, які ми на лобове скло кожного автомобіля, який був неправильно припаркований, залишали. Просили в подальшому дотримуватися правил, паркуватися згідно з правилами дорожнього руху. Спочатку словом, а тепер перейшли й до діла. Новий закон дозволяє поліцейським забирати автівки порушників одразу на штрафмайданчик. Так, до прикладу, було і нині. За неправильне паркування хмельничанин поплатився іномаркою. Він був припаркований в зоні дії зупинки для громадського транспорту, чим суттєво перешкоджав руху маршрутних транспортних засобів. Нам було відібрано 2 пояснення від водіїв маршрутних транспортних засобів. В їх присутності було оглянуто транспортний засіб на предмет пошкоджень, після чого викликано евакуатор та евакуйовано транспортний засіб. Та не тільки заважають дорожньому руху, а й часто стають причиною аварії, додають у поліції. Тому порушники будуть притягуватися не лише до адміністративної відповідальності, а й зазнають фінансових втрат. Сплатити доведеться штраф, оплатити роботу евакуатора та стоянку на штрафмайданчику.